Львівські перевізники розрахували оптимальний тариф за проїзд у громадському транспорті. 14 гривень за подорож у міських маршрутках і автобусах, 12,50 у трамваях і тролейбусах. Таким чином, ціна за проїзд у громадському транспорті має зрости майже вдвічі. Ми ж запитали у львів'ян, чи готові вони сплачувати таку суму за послуги міських перевізників. З однієї сторони, воно мусить піднятися, бо інакше просто транспорт не виживе. І ті локомотиви, які зараз їздять, транспортне сполучення, вони просто в ганебному стані будуть, інакше воно не буде їздити. Ну і в принципі, хай би вже може хоч трохи дорожче, але хоч би транспорт був нормальний, щоб ти просто їхала як нормальна біла людина. Не знаю, не хотілося б, звичайно. Це від нас залежить. Ну, покращити якість обслуговування. Ну і самі трамваї вже треба було б поміняти на якісь інші. І тоді вже можна, якби, брати гроші за це. А наразі це трошечки необґрунтована ціна. Перевізники кажуть, що такий тариф зумовлений зростанням цін на паливо, електроенергію, запчастини для ремонту транспорту та мінімальної зарплати працівників. Зокрема, як нам розповіли у Львівелектротранс, через економічно невідповідний тариф підприємство щомісячно недоотримує близько 5 мільйонів гривень. Якщо ми недоотримуємо кошти, ми не зможемо проводити якісне і повноцінне обслуговування того транспорту. Відповідно, що стається з транспортом, він ламається. То саме відбувається з коліями, то саме відбувається з мережами. Єдине, що ми зможемо виплачувати, це захищені статті, це заробітна плата, електроенергія. Все решта лишиться непрофінансованим. Приватні ж перевізники розповідають, що транспортна сфера через недоотримання коштів зараз у критичному стані. Тільки за паливом ми вже на сьогоднішній день винні більше 6 мільйонів, всі в загальному, транспортні підприємства. На сьогоднішній день постачальники вже задумуються, чи варто в кредит відпускати товар, тому що є загроза, що ми не зможемо розраховуватися. Розрахунки передали на розгляд посадовцям. Перевізники наголошують, що ці тарифи на проїзд показують цифру, яка має забезпечити нормальну роботу підприємств. Остаточне ж рішення про підняття цін має прийняти міська рада. Дуже багато людей обговорюють і не розуміють ті цифри, які були озвучені перевізниками, там по 14 гривень, по 12 гривень. Власне, це не є... Це той тариф, який має бути прийнятий. Це ми йде мова про економічно обґрунтований тариф, який розраховується згідно методики. Звісно, що такий тариф мешканці не зможуть потягнути. Посадовці кажуть, що вже наступного тижня відбудуться громадські обговорення щодо тарифу на проїзд у громадському транспорті. За підсумками слухань посадовці приймуть оптимальний для людей тариф, а різницю міськрада сплачуватиме з бюджетних коштів. Давид Берішвілі, Валерія Паненко, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.